зразу йдемо дорогу. Зразу два куска йдемо. Зразу йдемо на ліву, праву сторону дороги. Четвертий день пошуків дворічної Віолети Мужичук. З десяток пошукових загонів з'їхалися до села Скрипаї. Сьогодні від самого ранку вже вдруге прочісують ліс. Так как это третьи сутки, ребенок вряд ли будет в сознании бегать, он, скорее всего, где-то лежит. Соответственно, мы просматриваем места, где она могла лечь, свернуться калачиком или просто лежать. Ями, травой прикрыта. За 4 доби поліція, волонтери, кінологи та місцеві обстежили понад сотню кілометрів. В зоні особливої уваги територія коло лісу. Знайшли сліди в лісі, чому ми зараз максимально намагаємось пройти по цьому лісі. Але там такі чагарники, що, на нашу думку, що дитина там не могла пройти, але все одно ми продивляємося кожен метр. Ребенок такого возрасту може навіть не вийти на то, коли його іщуть люди і зовуть. І буває таке, що навіть якщо він бачить взрослого, він може постаратися спрятатися від нього. Маленькі діти, які пропадають в возрасті 2 років, ну, шанси на другий, на третій день критично знижуються. Місцевість у селі доволі складна для пошуків, кажуть волонтери. Тут і озеро, і болото, і густа лісосмуга. Водойми обстежують вже вдруге. Тут глибина небольша, то, в принципі, проходка хватає ножками. Нащупування все одна, кожен метр. Там, де глибина дозволяє. Де не дозволяє, там вже апарат одягається. Востаннє дитину бачили ввечері 23 травня. Дівчинка разом з братом-близнюком гралася на власному подвір'ї. У хату хлопчик зайшов вже один. Я вийшла, її нема ніде. Я по сусідях, я в центр, я по туалетах. Ми 2,5 роки, він, я кажу, де Віолета гуляє. Віолету забрали, так. Да. От я йому задаю вопрос, Віолету забрали на машині, він, так. Да. Ти машину мені можеш сказати? Жінка певна, дитину викрали, адже того дня сусіди чули, як по їхній вулиці проїхала машина. Тут вони їздять рідко, а вже за півгодини батьки помітили, що дитини немає. Воно ж ні забора немає, нічого. Люди йдуть же, воно ж видно, дітки бігають. Ну. В родині 4 дітей. Вже рік, як мати доглядає їх самотужки, адже батько пішов воювати. Як дізнався, що трапилось, одразу ж поїхав додому та доєднався до пошуків. Мати чергує вдома на випадок, якщо донька повернеться. Я не спою не знаємо, що знайти. Не знаємо, щоб знайти. Просто знайти. Нема взагалі, вона нікуди. Просто з дому нікуди. Де машини? Вона стає просто... Поліція працює над усіма версіями зникнення дитини. Втім, поки нічого не розголошують. Чим більше часу проходить, тим менше шансів знайти дитину живою. Тому ми в перші дні вчора, позавчора, ми залучали квадрокоптери з тепловізорами. Працюємо до останнього, будемо продивлятися кожен сантиметр. Правоохоронці просять дзвонити на 102 усіх, хто має будь-яку інформацію щодо місця перебування дитини. Віолета худенька, має темно-русе волосся, її зріст з метр. У день зникнення була одягнена у білі штанці та червону курточку. Вікторія Стрільцова, Олександр Лагутін, Харківщина, ТСН, 1+1, Марафон, Єдині новини.